Наші на саміті. Черкащани побували на першому в історії України саміті миру. Черкащину там представили губернатор області, керманич облради та співорганізатор саміту, голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна. Темою зустрічі була децентралізація. Обласний керманич підтримує цю ідею і готовий стати останнім губернатором. Детальніше дивіться у сюжеті. Сільські та селищні голови Драбівщини готові отримати більше влади. Про це говорили на робочій нараді у Демках Драбівського району. Перспективи децентралізації влади їм презентувала голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталя Нетовкіна. У проєкті використано європейський досвід, адже громадська діячка має статус сенатора економічної ради Європи. Часу, коли я буваю відрядження в Швейцарії, я бачу, що там неможливо прийняти жодного рішення на вулиці, думи, поки остання бабулька не скаже, да, дійсно я згідна. Там всі мають право збиратися і приймати дуже активну участь, тому що піти подивитися, що вирішує орган влади. Напрацьовані на саміті ідеї черкащани почали втілювати в конкретний проект. Громадянський рух за процвітання Черкащини уже має певні напрацювання. Свої пропозиції активісти виклали в листі до Кабінету міністрів. Пілотний проект децентралізації пропонують втілити на території області. Зараз його презентують сільським та селищним головам. Наталя Нетовкіна впевнена, завдяки децентралізації Черкащина буде більш привабливою та успішною. Кожна людина приймає участь в управлінні життя свого міста чи свого села. Ми всі мріємо жити в такій країні, щоб ми нею пишалися. Наразі очікують тристоронню зустріч очільника області Юрія Ткаченка, голови громадянського руху за процвітання Черкащини Наталі Нетовкіної та віце-прем'єра Володимира Гройсмана. А 15 серпня в Черкасах відбудеться форум за участі міжнародних експертів із Сполучених Штатів, Польщі та Македонії, на якому громадськість Черкащини буде виробляти стратегію розвитку області до 2030 року.